Канікули продовжуються. У Стобихівці Камінь-Каширського району діти знову не пішли до школи. Батьки не пустили своїх чад через непочате будівництво нового навчального закладу у селі. Адже нинішнє приміщення школи – аварійне, а будувати нову школу збираються вже більше 10 років. У січні 2019-го на будівництво оголосили тендер. Втім, процес призупинився. Це матеріали, зроблені минулого року у жовтні. Тоді батьки також протестували. Почну вам з віршика, якого я вчив у першому класі, то вже дуже багато років назад. Я вчив: і все чи з доброго, чи злого починається з малого, зернини хліб з промінчика зоря. І Ленін теж колись свою дорогу також почав із букваря. А в нас свято букварика дітям не почалося. І що воно буде, що вони запам'ятають в своєму житті? Запам'ятають, що батьки бастували. Та яка забастовка, то не забастовка, то просто просим мирний протест. Рішення про те, що діти не підуть до школи, батьки прийняли на загальних зборах і 1 вересня. І замість них до школи підуть самі. Скільки нас можна вже кормити тими обіцянками туди-сюди, завтра-післязавтра? Нам обіцяли вже з 1 серпня. Завезуть техніку, будуть будувати школу. Ноль. Ні техніки, ніхто школу не будує. Документи всі готові, все є. Гроші забудовнику на рахунок не скидай, і забудовник не починає будувати школу. Діти будуть вдома до тих пір, поки вже в нас дійсно не почнеться будівництво школи. За ці роки батьки уже не раз влаштовували акції протестів, перекривали автошляхи і навіть судились. Все для того, аби зрушити з місця будівництво. Але це так і не сталося. Навіть не знаємо просто, що вже робити. Куди вже ми тільки не зверталися, і нас ніхто не чує. А як ви бачите вирішення цієї проблеми? Ми готові їх пускати, щоб вони вчилися, але щоб почалося будівництво школи. Тоді ми їм повіримо і пустимо дітей, щоб вони вчились далі. Бо діти мусять десь вчитися. Стобихівські школярі навчались у двох приміщеннях. Одне – це власне школа, інше – кілька класів у сільському клубі. Батьки кажуть, що добре, що хоча б ці будівлі поруч. Заняття відбувались у дві зміни. Хай сидять. Я вдома свої діти вчу. Вчу читати, писати, рахувати. А який ще варіант є? Коли ж влада, маєш почути люди. Для чого ми вибираємо ту владу, тих депутатів, президента, щоб вони дбали про нас? Старе приміщення школи збудували ще в 1974 році. Воно розраховане на 70 дітей, хоча нині тут навчається більше 260 школярів.